Привіт. Привіт. Мене не було 2 тижні, а ти на чим змінилася? Що зовсім не сходно. Ну, значить, не займалася. Та що ти, я займаюся щодня по 2 години, і все марно. То я в розпачі просто. А ти, я бачу, схудла. Сіла на нову дієту. Ти не повіриш. Я зовсім не обмежую себе в їжі, навіть дозволяю собі тістечка. Та ти що? Просто я придбала диво шорти. Вони не тільки дозволяють мені позбавитися зайвої ваги, а ще й коригують фігуру. Уявляєш? Як? Клас. Шорти для схуднення – це справжнє диво. В їх основі суперновий матеріал неопрен, який створює ефект сауни, прекрасно розігріває тіло і зберігає тепло. Постійне носіння дивошортів дозволяє ефективно боротися з зайвою вагою, жировими відкладеннями і з целюлітом. При заняттях спортом ефект спалення жиру зростає на 30%. Дивошорти гігієнічні й комфортні. Ви даруєте життя і свіжість своєму тілу, а також хороший настрій і відмінне самопочуття. Матеріал складається з 2 шарів. Верхній шар – нейлон. Товщиною в 0,5 міліметра, надає шортам привабливого вигляду, забезпечує комфорт при носінні, а також забезпечує міцність шортів і захист їх від можливих ушкоджень. І нижній шар – неопрен, товщиною в 1 міліметр, який безпосередньо розігріває тіло і створює ефект сауни. Щільні еластичні шорти – прекрасний засіб для схуднення та підтримання вашого здоров'я та досконалої фізичної форми. Ваша шкіра стане пружною та еластичною, а фігура такою гнучкою та стрункою, що вам позаздрить навіть Афродита. Ви швидко і легко скинете зайві кілограми, не докладаючи надмірних зусиль, не виснажуючи себе дієтами і довгими тренуваннями в тренажерних залах. Існує 3 варіанти цієї продукції. Шорти – для зменшення об'єму стегон, зняття зайвої ваги з животу та сідниць і проти целюліту. Бриджі виконують функцію шортів, плюс дозволяють зняти зайві сантиметри з внутрішньої та зовнішньої області стегон до рівня колін. І штани, які виконують корекцію всієї нижньої частини тіла. Щось мені не віриться. Не обмежувати себе в їжі, працювати всього 20 хвилин на тренажерах в день і на цьому худнути. Знаєш, я не збираюся тебе переконувати. Ось, візьми ці бриджі і спробуй сама. Добре. Ага. Привіт. Привіт. Дякую тобі за пораду. Я тепер завжди буду носити ось ці шорти. 3 дні, і я скинула 800 грамів. Молодець. Притому я не відмовляю собі в їжі і займаюся на тренажерах усього 20 хвилин на день. При заняттях спортом ефект спалення жиру зростає на 30%. Диво шорти гігієнічні й комфортні. Ви даруєте життя і свіжість своєму тілу, а також хороший настрій і відмінне самопочуття. Матеріал складається з 2 шарів. Верхній шар – нейлон, товщиною в 0,5 міліметра, забезпечує комфорт при носінні. І нижній шар – неопрен, товщиною в 1 міліметр, котрий безпосередньо розігріває тіло і створює ефект сауни. Бачиш? Диво шорти – це справжнє диво. І ви, любі жінки, не зволікайте. Негайно дзвоніть нам по телефону, який ви бачите на екрані, і замовляйте диво шорти. І до вас повернеться хороший настрій, впевненість в собі і бадьорість. Фірма «Сократ Свім» бажає вам всього найкращого.